Успішні важливі дії. Так ситуацію на Бахмутському напрямку назвав президент. У вечірньому зверненні Володимир Зеленський подякував за роботу українським штурмовикам, десантникам і розвідникам. Водночас глава держави анонсував посилення наших бригад на фронті і запуск виробництва зброї та снарядів в Україні. Є за що подякувати усім воїнам нашої 95-ї окремої бригади ДШВ, 3-я штурмова «Молодці хлопці», об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють». Дякую, всі три бригади відзначились в боях на Бахмутському напрямку. Важливі, успішні дії. 46-та окрема аеромобільна, 47-та окрема механізована. Дякую вам, воїни, за ваш рух вперед. 72-га окрема механізована бригада та 79-та окрема ДШВ. Дякую за надзвичайно міцний захист наших позицій. І особливо відзначу сьогодні спецпідрозділи ГУР, які виконують завдання в районі Кліщівки та в інших надзвичайно гарячих точках. Дякую вам, хлопці. Сили оборони мали частковий успіх біля Кліщівки Донецької області. Про це повідомив Генштаб ЗСУ. На цій ділянці фронту наші воїни завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці. Українські захисники просуваються на Мелітопольському напрямку, закріплюються на рубежах та ведуть штурмові дії. Загарбники сунуть на Куп'янському, Лиманському і Бахмутському напрямках. Наші оборонці відбили їхні атаки на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському відтинках фронту. Загалом на фронті минулої доби відбулося понад 30 бойових зіткнень. 6 людей постраждали через нічну атаку московитів по припортовій інфраструктурі Одещини в районі Рені. За даними Сил оборони Півдня, травмовані цивільні водії, їх ушпитали з пораненнями різного ступеню тяжкості. Чільник УВА Олег Кіпер пише, російські терористи атакували ударними дронами. Кілька груп безпілотників запустили по Ізмаїльському району. Є влучання у припортову та цивільну інфраструктури. Там спалахнула пожежа. Ліквідація наслідків нині триває. Оголошення Міністерства ганьби на болотах, Міністерства оборони Російської Федерації, про те, що нібито пошкоджено два кораблі. Про це інформація буде уточнена і потім доповімо окремо. Збройні сили України оголосили, вони мають вогневий контроль над будь-яким об'єктом на території тимчасово окупованого Криму. І, власне, сьогодні вогонь небесний це довів. Але це тема окремої розмови. Слава нації! Смерть ворогам! Росіяни запустили 44 шахеди на Одещину та Сумщину цієї ночі. Дрони летіли з трьох напрямків – Приморсько-Ахтарська, Курська, що в РФ, а також із мису Чауда – це тимчасово окупований Крим. За даними повітряних сил, українські захисники відмінусували 32 ворожих безпілотники. Бункерний розворот. Лише тиждень тому Путін щось там розповідав про так звану пробуксовку та вигаданий провал у контрнаступі ЗСУ. Але московський дід уже забуває, що і коли говорить, тому під час економічного форуму у Владивостоці вирішив спростувати сам себе про новий сеанс кремлівської деменції, а ще про знищення бази ворожих ланцетів і відео з центру Кліщівки. Дивіться у матеріалі Олексія Пасака. Рух не зупиняється, поки окремі представники російської пропаганди скавулять про ризик майбутнього розвалу фронту для окупантів на Запоріжжі. У Генштабі звітують про наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Ворог продовжує штурмувати позиції ЗСУ, попри шалені втрати. Українські воїни мужньо тримають оборону, відбивши понад 10 атак противника в районах Роботиного та Новоданилівки Запорізької області. Мали успіх в районах південніше та південно-східніше Роботиного. Закріплюються на досягнутих рубежах. Є рухи на Донеччині. В мережі з'являються нові відео з Бахмутського напрямку. Мало не із самого центру Кліщіївки, де раніше повідомлялося про певні успіхи українських оборонців. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський водночас демонструє ефектну роботу артилеристів 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Що ж у відповідь намагається бурмотіти ворог? Україна проводить так називаємо контрнаступлення. Результатів нет, конечно. Показовий момент. Уже вкотре бункерному діду хочеться привселюдно всіх запевнити. Буцімто український контрнаступ іде начебто не так, як треба. Але якщо тиждень тому Путін розкидався словами щодо провалу, то тепер починає спростовувати сам себе. Пробуксовки контрнаступлення – це не пробуксовка, це провал. Ну, зараз не будемо мати провал, не провал, ну, нет результатів. Для
для нервового кашлю у Москві буде ще багато причин. Володимир Зеленський повідомив про нове засідання ставки Верховного головнокомандувача. Розмова винятково про фронт, про наступи, його напрямки, про подальші прогнози і звіти розвідки, а ще про зброю та забезпечення ЗСУ. Визволення української території від ворога – це вкрай тяжка робота. Найкраще і найближче її бачать наші штурмові загони. Вони знають, що звільнення нових кілометрів на Бахмутському напрямку – це неминучі втрати. І зустріч кожного евакуаційного броньовика у стабілізаційному пункті – це сподівання, що цього разу минеться без загиблих. Пацани, ви всі 300-ти? Все, всіх забирайте, пацани, розбіжались. Не тошніт, голова кружиться. Слегка. А, он довин лежить. Мені вже в коло прокидно. Запомни по ньому. Зараз відбувається штурм. Це привичка. І ми все зробили на отлично. Все добре. Ну, трошки у нас ранених, але нічого, без цього ніяк. Ой. Поки частина штурмовиків перебуває на відновленні та лікуванні, робота великих калібрів не припиняється. В околицях Бахмуту безупинно працює самохідна артилерія. І захисники, які після вишколу за кордоном, готові отримати нову партію західної допомоги. У Британії навчався на сотий ВОС стрілець. Зараз водій даного екземпляру. Вже навчились, можна щось новіше давати та цікавіше. А зараз ми працюємо активно по ворожих цілях. Здебільшого це піхота противника. Також буває цілі техніка їхня, артилерія їхня. Складні моменти – це щільність роботи. Ми працюємо практично кожен день. Найгірший непроханий візитер для артилеристів – це раптовий приліт ворожого ударного ланцета. І щоб позбавити росіян цих дронів-камікадзе, інколи дієвіше не збивати ці російські пташки у повітрі. Можна просто не дати їм злетіти. В управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ відзвітували про знищену базу безпілотників в окупованому селищі Луганське, що на Донеччині. А поки палають ворожі склади, наші військовослужбовці нагадують окупантам. Доброго вечора з України. Чутки закінчились. Касапи, ва**а. Молодець. Що буде Україна? Олексій Пасак, 5 канал. Один вигнанець у гостях в іншого. Кім Чен Ін зустрівся з Володимиром Путіним. Диктатори розпочали двосторонні переговори. Спершу відвідали космодром Восточний, що на далекому сході Росії. Туди лідер КНДР прибув своїм бронепоїздом. Оглянули кілька об'єктів космодрому. Кім Чен Іна супроводжують високопосадовці, зокрема військові, чиновники. За 12 років при владі він був за кордоном усього 9 разів. Один із них у Росії у 2019-му. Західні посадовці та українські аналітики переконані, Путін проситиме у Північної Кореї зброю для війни проти України. Яку саме та що Кім Чен Ін може просити взамін, дізнавалася Христина Катерина. Червоний килим, оркестр на пероні й накрохмалені російські чиновники. Прислужники одного диктатора зустрічають іншого. До Росії прибув вождь Північної Кореї Кім Чен Ін. Через кордон лідера КНДР перевіз броньований поїзд. Відколи Кім Чен Ін прийшов до влади, майже не користується іншим транспортом під час офіційних поїздок. Літаки у Північній Кореї застарілі. І через санкції полагодити їх чи оновити авіапарк немає змоги. А дороги у КНДР розбиті. Їх часто розмивають дощі, тож машиною не проїдеш. Натомість у потязі можна помістити великий почет і охорону. Тут багато місця для нарад, відпочинку та інших забаганок диктатора. У потязі є вагони для співробітників Служби безпеки, вагони для високопоставлених північнокорейських чиновників, які беруть участь у переговорах, і вагони з двома автомобілями Кім Чен Іна. У минулому, до епохи правління Кім Чен Іра, ходили чутки, що поїзд перевозив два кулемети на випадок можливої повітряної атаки. Однак я чув, що нещодавно на потязі Кім Чен Іна встановили зенітні ракети. Куленепробивний потяг Кім Чен Іна зупинився у прикордонному російському селищі Хасан. –
Тут він зустрівся з місцевими посадовцями і вирушив до Владивостока на рандеву з Володимиром Путіним. Кремль до останнього не розкрив місце зустрічі диктаторів. Та найімовірніше, вона відбудеться на полях Східного економічного форуму. Попередня зустріч обох парій також була у Владивостоці у 2019-му. Тоді Кім Чен Ын та Путін бачилися вперше. Нині ж Путіна в обійми північнокорейського диктатора підштовхнула поразка в Україні та ще більша міжнародна ізоляція. Російській армії катастрофічно не вистачає зброї для продовження війни. Насамперед артилерійських боєприпасів. Найімовірніше, їх і проситиме Путін у Кім Чен Ына. Північнокорейське озброєння має спільне коріння з російським, десь через Китай, десь безпосередньо від Радянського Союзу отримані технології. Результат те є те, що вони сумісні. І Корея потенційно може надати досить велику кількість і боєприпасів, ну, наприклад, артилерійських боєприпасів і інших видів озброєння путінському режиму. Зброю Росії Північна Корея постачає від початку повномасштабної війни всупереч міжнародним санкціям. Зокрема, надає російській армії боєприпаси 152-го та 122-го калібру, підтвердив голова української розвідки Кирило Буданов. Пхеньян також забезпечував снарядами бойовиків Вагнера і шив форму для російських військових. Північна Корея – одна з небагатьох країн, котрі мають великі запаси танків радянської епохи – Т-54 і Т-62. Тому цілком може постачати Росії запчастини до цих панцерників, припускає нідерландський експерт з озброєння Йост Оліманс. Тим часом у Білому домі вважають, що Північна Корея може також продати Росії сировину, критично важливу для розвитку оборонної промисловості. Це знак відчаю. Гадаю, сторони досягнуть домовленості про надання Північної Кореї артилерійських снарядів. А Росія зі свого боку швидше за все пообіцяє КНДР дешеве продовольство і енергію. Хоча Північна Корея також хоче отримати військові технології. Тому, можливо, сподівається, що взамін Росія надасть їм допомогу, наприклад, у будівництві атомних підводних човнів і, можливо, супутників. Через тривалі й масштабні санкції Північна Корея не має доступу до передових технологій, тож навряд чи забезпечить Росію високоточною зброєю. Проте вона може допомогти Москві затягнути війну і виграти час, щоб російська воєнна машина змогла сама наздогнати потреби фронту, зазначають аналітики. Головне управління розвідки тим часом радить не драматизувати ситуацію. Там сумніваються, що Пхеньян задовольнить усі забаганки російського диктатора. Звичайно, будь-яка допомога для Путіна – це погано для України. Наскільки це істотно вплине, я думаю, що драматизувати ми тут не повинні. І давайте згадаємо, що Україна також не сама. І весь вільний світ так само допомагає. І більше того, будь-які подібні дії з боку Путіна можуть інтенсифікувати процес допомоги і Україні. Сполучені Штати вже попередили обох диктаторів про наслідки, якщо вони таки домовляться про поставки озброєння. Ми дуже уважно стежитимемо за результатами цієї зустрічі. Я нагадаю обом державам, що передача зброї з Північної Кореї до Росії буде порушенням численних резолюцій Ради безпеки ООН. Ми активно застосовуємо санкції проти осіб, які спонсорують військові зусилля Росії. І без вагань застосуємо обмеження проти Північної Кореї, якщо це буде потрібно. В принципі, Росія крокує дуже впевнено шляхом Північної Кореї. Тобто, ну, залишилося ще відключити інтернет. Ну, потім ще декілька кроків, і Росія перетвориться в таку собі величезну Північну Корею, ну, тільки, мабуть, знаєте, з набагато більш просунутою ядерною зброєю. Наслідки тісного союзу обох диктаторських режимів небезпечні не лише для України. Насамперед, вони загрожують сусідам Північної Кореї – Кореї Південній та Японії. Останнім часом Пхеньян активно розвиває ядерну програму і часто запускає в бік сусідів міжконтинентальні балістичні ракети. Цього року КНДР також імітувала ядерну атаку проти США і не приховує, що розробляє боєголовки, котрі могли б ударити по материковій території Сполучених Штатів. Христина Катерина, 5-й канал.